Самостійно прийти на виборчу дільницю 83-річна Ксенія Редуха, мешканка села Струсів Теребовлянського району, не може. Відтак члени виборчої дільниці прийшли зі скринькою до жінки додому. Пані Ксенії небайдуже майбутнє України, тому можливість проголосувати вдома жінка схвалює. Ксенія Редуха до голосування підготувалася належно, проте в останній момент забула, де поставила паспорт. Члени дільничної виборчої комісії – одностайні, закон є закон. Без паспорта проголосувати неможливо. Нема первинка, пуста. Ну, чекайте, я тут… Можна в тій шахівниці? Там їде. Там тут вимовує книжки. Ну, то може, де часом вона там і поставила? До школи. Ні, вона тут стали всі в тій шахівниці. Ну, що, не найду, Аля? Ну, я що знала, скоріше, що треба паспорта, а що я думаю, вийти вже все пусте, нема тої первинки. Де ця первинка? В результаті паспорт все-таки знайшли, і Ксенія Редуха проголосувала. Жінка каже, бере участь в кожних виборах, проте в особливі зміни в країні після виборів не вірить. Я годен знати так, що воно буде. Все роблять самі, що хочуть тепер. А ми що зробимо? От підписали, ти підписали. Так хотіли б, щоб була зміна, щоб було ліпше жити. А то що? Не годі, що дочекати, певно, що не дочекає, того добра вже. Для голосування вдома цього року треба було медичну довідку. Про те, як саме відбувається голосування вдома, розповіла голова дільничної виборчої комісії села Струсів Теребовлянського району. Не всі мали довідки, тому що є такі, що вони внесені в списки, що вони вже є в НСП, не можливо самостійно пересуватися. То для них не потрібні такі довідки, бо вони є внесені реєстром. Хто не внесений і звертався до нас з заявою, ми їм надали таку можливість. Теребовлянська виборча дільниця – одна з тих дільниць у 166-му виборчому округу, де найбільше голосують вдома. Тут з понад 2000 зареєстрованих виборців вдома голосує 218 людей. З них НСП, який в державному реєстрі передається з року в рік, то 32, по медичних довідках 43 і психоневрологічний інтернат, то інваліди першої і другої групи 143. Вони теж мають медичну довідку. І разом 218 осіб. На минулих виборах, каже Людмила Маслянка, тих, хто голосував вдома, було менше – близько на 20 людей.